Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню співрозмовницю, гостя програми Ірина Кабанова, адвокат і волонтер. Зустрічайте! Доброго дня, пані Ірина, рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Доброго дня вам, доброго дня всім. Дуже приємно, що ви мене запросили на інтерв'ю. Нам є про що поговорити. Мабуть, що да, давайте спробуємо. Пані Ірина, ми будемо говорити сьогодні про вашу волонтерську діяльність і про вашу професійну роботу. Але спочатку я пропоную поговорити про те, що об'єднує всіх українців. Ми з вами сьогодні пишемо інтерв'ю в День Героїв Небесної Сотні. Особисто вас, які спогади повертають у ті роки, коли українці на Майдані відстоювали незалежність і свободу? Ви знаєте, ця подія, ці часи, мабуть, не можуть пройти осторонь і не залишити якогось відбитку в душах справжніх українців. Так і для мене так сталося, що 10 лютого 2014 року я була на Майдані. Ви знаєте, ті відчуття, які я там отримала, я пронесу з собою назавжди. Їх не можна забути, це було щось неймовірне. Я була на Майдані разом з дочкою, з 5-річним онуком. На той момент у нас вже було 3 загиблих. Це був Нігаян, це був Жизнєвський, це був Сенник. Але вже пізніше з'ясувалося, що на той час вже було 9 загиблих. Ми цього ще не знали. І ми з дітьми ходили на Майдані, піднімалися на барикаду. Я бачила оту шеренгу ОМОНівців. Майдан і взагалі ця вся територія в собою являла такий річку, океан, море, яке хтось кудись йшов, хтось біг, щось робив, Багато людей було, величезна кількість людей. Величезна кількість людей, уявляєте, для того там стояли скриньки, в які збирали допомогу для пікетувальників. Люди стояли в чергу, щоб кинути туди гроші. Хтось кидав багато, хтось кидав 20 гривень, але то була чесне, відверте бажання допомогти. Ми піднімаємося наверх, напроти стени, і тут починає лунати гімн. Знаєте, я коли це розказую, мене досі перехоплює в горлі, тому що то була шалена енергетика, коли оце все море людське, воно завмирає. І люди починають співати гімн, у всіх рука на серці. І я повертаю голову, у мене сльози течуть, тому що так же, як і я, плачуть і співають на Майдані гімн усі, починаючи від дітей, які знають гімн, які його співають, до молоді, люди середнього віку, люди похилого віку. Але це таке єднання, така енергетика, таке піднесення і розуміння, що ось тут, зараз створюється нація гідних, достойних людей, які можуть писати своє майбутнє самі, не чекати, що за них це хтось зробить. Я сьогодні принесла на інтерв'ю оці стрічечки. Це саме ті стрічки, які мені дали на Майдані. Вони в мене зберігаються вже скільки років, вони будуть зберігатися, мабуть, що в нашій сім'ї надовго, тому що вони частка того Майдану, який був тоді. Знаєте, після того, як ми вернулися з Майдану, ми з дітьми сіли в потяг метро і поїхали додому. І рядом зі мною сиділа жіночка така літнього віку, їй було вже далеко за 70, і вона так каже: а ви були на Майдані, від вас пахне Майданом. Я така: да, були на Майдані, а що? І вона мені каже: доню, ти знаєш, оце єдині вихідні, це була субота, я не змогла поїхати на Майдан, до мене заболіла моя подружка, я їду до неї, везу її істочки. А то ми з дівчатами, яким далеко за, кожної вихідні ми на Майдані, ми привозимо канапочки, ми привозимо супчики, якусь їжу для тих людей, які там живуть на Майдані. Це єдиний вихідний, коли я не змогла поїхати. І таке враження в мене було, що вона переді мною виправдовується, що вона не змогла. І вона просить вибачення в мене за це.
Я їй розказую про це інтерв'ю, яке ми давали на Майдані. І тут вона аж підстрибує, хапає мене за руку і каже: «Доню, якщо скажуть завтра, що ми перемогли, ми з дівчатами прийдемо і зубними щітками кожний камінчик перемиємо, аби тільки ми перемогли і все повернулося, бо так далі жити не можна». От так, от це дійсно нація, яка згуртувалася, яка об'єдналася, і це не народ, це нація. Згодна з вами. Пані Ірино, в 2014 році ви розпочали свою волонтерську діяльність. І вже фактично сьомий рік займаєтесь цим, не полишаєте цю справу, хоча чимало людей, з якими ви починали, вже трохи, скажімо, відійшли від цієї діяльності. Чому ви продовжуєте? Що вас мотивує? Чому я продовжую? Мабуть, знаєте, колишніх волонтерів не буває. Люди звертаються по допомогу. От навіть вчора прийшла смс, не буду називати номер бригади, у розвідзвод у них полетіли від морозу акумулятори. Їм треба, допоможіть. Треба срочно акумулятор. Ми звертаємося до всіх волонтерів, хто може допомогти. І я розумію, що я не маю права сказати ні. Дуже важко. За цей час я втратила практично свій бізнес, тому що я не могла приділяти йому увагу. Я убила власну машину, тому що треба було возити, таскати і багато всього іншого. І, звичайно, у кожної людини є якийсь власний ресурс. Він рано чи пізно закінчується. Я читала колись статтю, ми її ще обговорювали з Русланом Гавриловим, що за статистикою волонтерський рух він тримається від 3 до 6, максимум 9 місяців. Далі він щухає. А в нас вже сьомий рік, і ми продовжуємо це робити. І я не маю сили сказати все. Я більше цього робити не можу. Тому що я розумію, що якщо люди до мене звертаються, в цьому є потреба. А відмовити – це нечесно. Вони ж там за нас. Як я можу їм сказати ні? А як починалася ваша діяльність? Пригадайте, будь ласка. Як починалося? Спочатку, мабуть, що як і всі, ми сиділи на диванах, були членами диванної сотні, читали новини, ділилися в Фейсбуці, в інтернеті, обговорювали, доказували, спорили. Тоді почали приходити перші труни в Олександрію. Це було дуже страшно. Але саме страшне для мене було, коли привезли Женю Танковського. Я ж в інтернеті читаю, дивлюсь, як ховають героїв, які загинули на війні з центральних площ, з домів, з будинків культури, з почестями відповідними, з шаною, повагою. І тут Женя Танковський, якого ховають з БАМа, з Садової, від того общежитті, від того будинку 64-го, там «Титанік», в якому вибиті вікна, двері, пусті прольоти, і там звідтіля ховають героя. Мені було настільки соромно за нас, за нашу владу, за наших людей, як так можна було. І ми тоді з Русланом це обговорювали, і я для себе вирішила, що вже досить. Хватить, треба щось робити особисто, тому що чекати, що хтось прийде і щось зробить, ні, треба робити самій. І я почала збирати однодумців, зателефонувала Любі Мороз. Ми домовилися, що зберемо всіх своїх знайомих, друзів, хто готовий доєднатися до цієї роботи. І ви якраз, дякую вам, були присутні на тому першому нашому зібранні. Тоді у нас були присутні, в принципі, ті, хто подалі складали основний склад нашого координаційного центру. Це були Сергій і Алла Фрідман, це була Женечка Мороз, наш піарщик, яка все писала. Це була Віка Тригуб, яка вже до того і разом з Женєю приймали акції. Вони красили мости, і вони вже щось починали робити і об'єдналися. Оксана Новікова. Ми тоді зібралися всі разом, обговорили, кожен виніс свої пропозиції, як він це бачить, як ми це плануємо робити, що ми хочемо, яким чином це буде відбуватися. І тоді... ви утворили координаційний центр, так ви назвали тоді, свою організацію. Тоді на тому зборі
на тих зборах вибрали керівником мене, і ми для себе прописали стратегію, тактику і заявили про своє відкриття. Винайняли приміщення і почали працювати. Таким чином створився координаційний центр волонтерів. Так, до того часу вже були волонтери, які кожен сам собі займалися волонтерською діяльністю. Вони вже щось збирали, щось возили. Це і Стадніченко, і Варапаєв, і Качинський, і Коля Козиренко, і Галина Григорівна з центрального ринку Гордіна. Вони вже щось робили. Але ми вирішили, і хлопці на садовій, на лісоторговому складі теж вже ремонтували якісь машини. Ми просто об'єдналися. Кожен робив те, що і робив раніше, але стало легше, тому що, припустимо, їде Стадніченко, ми його загружаємо, бо у нас було більше можливості не збирати. Їде Саша Маковецький, ми його підгружаємо. Качинський їде, його підгружаємо. Козиренко, тобто ми між собою тісно співпрацювали, і у нас усіх була робота, кожен займався тим, чим міг. Допомагав і робив те, що міг на той час. Я пригадую, що дуже активно у зборі провізії для військовослужбовців допомагали жителі Олександрійського району, допомагали сільські голови, які організовували цей весь процес. Як ви здійснювали комунікацію саме з сільськими жителями? Звідки черпали інформацію? Ми, дякуючи нашому місцевому телебаченню КТМ, заявили про себе на місцевому телебаченню, опублікували в соцмережах, що ми відкрилися, з якою цілею ми відкрилися, які у нас плани, що ми плануємо робити. І почали йти люди, почали дзвонити з сіл, почали дзвонити школи, дитячі садочки, і ми все це звозили, пакували, складали, грузили, відправляли. Крім того, ми проводили різноманітні акції, розповідали, що ми робимо, для чого ми це робимо, збирали гроші. До нас звернувся Сергій Іщенко, його брат на той час воював в 34-му батальйоні. Тоді навіть був репортаж в засобах масової інформації, що наші хлопці стоять на блокпосту, у них там 20 з лишнім чоловік, один бронежилет, одна каска. І вони дають інтерв'ю, у них футболки, обрізані спортивні штани, ризові тапки. Отаке було спорядження у наших військових. І саме перше, на що ми почали збирати гроші, це був тепловізор. Прилад, який, я сподіваюся, я впевнена, врятував не одне життя, тому що він дуже важливий і він дуже коштовний, його не так просто легко було купити. На той час він коштував 57 тисяч, і ми ці гроші зібрали буквально за перший місяць, дякуючи всім. Нам допомагали і Кузьменко Анатолій Іванович, і Сергій Анатолійович, і нам допомагали Коломійцев Андрій Олександрович. Дуже багато допомоги нам надавали підприємці, дуже багато допомоги звичайні люди, які у нас був один колишній військовий, який приходив кожного місяця, приносив нам гроші і казав, не треба про мене ніде писати, просто візьміть і віддайте хлопцям. Був такий навіть випадок, коли прийшов хлопчик, приніс, вона досі в мене зберігається, коробочка така залізна, копілка. І він збирав для себе гроші, він приніс цю копілку повною отих залізних грошей і каже, купіть від мене щось хлопцям. Різне було. Я пам'ятаю, що на перемозі діти так відчули наше звернення про допомогу для хлопців, що вони зібрали свої м'які іграшки, пішли продавати на базар, щоб зібрати гроші для військових. Різні багато Пані було Ірина, випадків. Але ж на той час і різні, скажімо, думки у людей, у пересічних були стосовно волонтерів. Хтось вважав, що ви це робите за гроші? Так, були такі люди, які приходили до нас, вони бачили, що у нас, ми прийшли зранку на 8 і аж допізна ми там, і вихідні ми там, і працюємо, і все время у нас там такий людський поток. Приходили люди, думали, що нам за це платять гроші, і питали, можна до вас, а скільки вам за це платять? Було дуже
прикро чути такі питання, але ви знаєте, таких питань було не дуже багато, і враження, оці негативні, вони стирали, нівелювалися тим, що до нас приходили переселенці, ті, які знають, не що то, що там воно. Вони приходили і казали, ось ми принесли, передайте вашим хлопцям. Такі були випадки. Були випадки, що нам писали погрози, ламали двері, описували стіну, різні були. Ми навіть просили ультрас хлопців, щоб вони чергували рядом, разом з нашими дівчатами. Тому, і вони відгукнулися? Звісно, вони дуже нам допомагали. Ну, уявляєте, якщо приїжджає, припустимо, сільської ради вантажівка, яка вщент забита мішками, банками, клунками. Да? Одним дівчатам це дуже важко. Ми дзвонимо ультрасу, дзвонимо азовцям, і вони прибігають, хлопці, треба їм віддати башану, що вони нам завжди допомагали і ніколи не відмовляли. І ми таким чином ці питання вирішували. За час роботи координаційного центру ми не тільки допомагали провізією і формою. Ми купили, я вже казала, прилад такий, як тепловізор. Ми купили більше 15 приладів нічного бачення, які просили військові. Ми купляли приціли для снайперських гвинтівок, бо їх тоді не вистачало всім. Купляли дальноміри, це для вирахування відстані. Рації, напевно, штук 50 ми купили. Генератори без нещисленну кількість, бензопили, ми купляли, купили 5 прикупилитів, які армія СОС, Євромайдан СОС, заливали карти артилерійських полів. Це теж дуже важливо, дуже потрібно самі було. Самі військовослужбовці до вас зверталися з проханням, так, щоб ви надали їм таку допомогу? Так, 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 так. У нас постійно ми були на зв'язку, постійно хтось щось просив, ми добували, ми, припустимо, хлопці просять нам, допоможіть нам, нам надо тето-тето. У нас Іра Трофімова сідає на телефон і починає в інтернеті то все вишукувати, або Женя. Ми знаходимо, скільки то вартує, ми замовляємо, ми розуміємо, що ми проводимо ярмарку, ми розуміємо, що ми можемо до когось звернутися, хто нам допоможе, нам уже йде цей прилад, а ми ще тільки збираємо гроші. От так все з колес, все швидко, але якось у нас це все виходило. Пані Ірино, я знаю, що ви сама особисто були в зоні АТО, їздили разом з іншими хлопцями, відвозили і провізію, і все те, що треба було для військовослужбовців. Це завжди був ризик для життя. Одначе ви їздили туди. Чому ви для себе ухвалили таке рішення – ризикувати і їхати на передову? Знаєте, спочатку, коли ми почали працювати, це був серпень 2014 року, ми вантажили тих волонтерів, які їздили. Ми особисто не їздили, але для того, щоб люди тобі довіряли, і для того, щоб вони тобі допомагали, допомагали допомагати військовим, треба їм розказувати. Або вони питають, а як там на війні, а що там, як наші хлопці. І я для себе вирішила, що це буде нечесно, якщо я буду на ці питання відповідати з чиїхся слів. Я для себе вирішила, що для того, щоб бути відвертою з людьми і розказувати дійсно те, що я бачила на власні очі, треба поїхати і побачити це самій. І перший раз я поїхала з Колі Козиренко, ми їздили в Попасне. То сказати, що було страшно, це нічого не сказати. По-перше, дуже гнітюче враження на тебе робить це розбиті будинки, розбиті мости, шляхи. Це дуже було страшно, але і коли ми приїхали в Попасне, ми чекали хлопців довго, бо вони не могли до нас проїхати, бо був обстріл, і ми чули, як то бахкає. І я перший раз поїхав в АТО, я почула, що таке працюють гради. Звісно, страшно. І було ризиковано, і за цей час, скільки раз ми їздили, а їздили ми багато раз. А скільки конкретно ви їздили особисто ви? Ой, це неможливо. Я навіть не буду рахувати, тому що це, ну, безглузда справа рахувати. І кому це треба? Багато. Було так, що ми в місяць двічі їздили, бо було що вести, була в цьому потреба.
були такі часи, коли... До речі, хотіла уточнити, як часто ви їздили в зону АТО? Тобто двічі було так, що двічі на місяць? Було і двічі на місяць ми їздили, бо була в цьому потреба. А так обов'язково раз на місяць, як збираємо машину, збираємо те, що просять хлопці, їдемо, веземо. Коли ви їздили в зону АТО, як до цього ставилась ваша родина, ваші донечки, мама? Ну, мама практично ніколи не знала, що я їздила. Вона вже дізнавалася, коли і то не кожного разу. Я її берегла. Приховували від рідних? Звичайно, звичайно. Діти так само не кожен раз знали, що я їду. Вони розуміли, що зупинити мене неможливо, переживали, боялися. Я намагалася їх берегти, не кожен раз їм про це казала. На початку роботи волонтерського центру це отак, один телефон, другий, третій, один, другий. Це був суцільний зайнята доба, не на хвилинку не можна було покласти трубку або перепочити. І були такі хвилини, моменти, коли дочка мені дзвонить, доця, щось, у вас все добре, так. Да. Щось термінове? Щось термінове, ні. Я тебе перезвоню, вона мені каже, так, мама. 5 хвилин ти мама, а потім волонтер собі далі. А вділи мені 5 хвилин. І оце такі були випадки. Але родина мене підтримувала. Зять, чоловік доньки Київ, він був на Майдані в ті страшні хвилини, коли 20-го, 21-го ми просто дивимося телевізор, нам розказують, що відбувається на Майдані, і ми розуміємо, що там є чоловік моєї дочки. Батько мого онука. Родина мене підтримувала, як могла. Якщо збирали якісь гроші, терміново було на той же тепловізор. І мала присилала гроші, і старша надавала матеріальну допомогу. Ну, це, якщо мама цим займається, то, значить, то діти родина, так само. І родина так, теж підтримувала. Так, так. І коли за наслідками нашої роботи, в 15-му році координаційний центр волонтерів був висунутий на номінацію Євромайдан СОС, і нам вручали відзнаку. Діти мої були разом зі мною, тому що вони так само причетні до цього. Я поїхала в Київ, і ми разом з ними пішли на цю церемонію, і нашому координаційному центру вручили цю відзнаку. Вона досі зберігається у нас. Сьогодні ви збираєте кошти на автомобіль «Ніва». Я знаю, що знову ж таки до вас звернулися військовослужбовці. Чому саме цей автомобіль? І хто до вас звернувся з таким проханням, якщо це не військова таємниця? Ні, звернувся Андрій, позивний Бало. Він звернувся за допомогою. У них на роту три автомобілі. Два «Зіла» і один «УАЗик». Все, виконувати військові завдання нема на чому. І щоб виконувати завдання, треба, по-перше, щоб машина мала підвищену прохідність, і, по-друге, щоб вона була маневрена. Краще «Ниви» в даний час важко щось знайти. Іншої можливості отримати цю машину, як звернутися до волонтерів, зараз у хлопців нема. Тому я підключилася до цієї роботи, написала пост, ми почали збирати гроші. Знаєте, саме приємне і те, що дуже мене тішить, те, що звертаються і присилали гроші люди, ті, які вже не живуть в Олександрії, або взагалі не олександрійці. Або люди, які зараз мешкають за межами навіть країни, такі як Таня Смоліна, вона разом з нами починала працювати, а зараз вона живе в Італії. Але кожен раз, коли я викладаю пост, що нам щось треба, або ми збираємо для хлопців якусь допомогу, вона обов'язково приймає участь, не дивлячись на те, що вона зараз мешкає в іншій державі. І так багато людей. На сьогоднішній день ми практично назбирали вже 13 тисяч і плюс 200 умовних одиниць. Але а скільки треба? Скільки у вас є такий план? Ну, нам треба назбирати мінімум 1500 умовних одиниць для того, щоб придбати більш-менш машину, яка на ходу. Є колишній військовослужбовець в Кіровограді, який сказав, ви купіть машину, я її доведу до ума.
тільки не геть, щоб то був металобрухт, та щоб вона їхала, я її підладнаю, підстрою, щоб хлопці могли на ній працювати. Тобто ми за час роботи волонтерів, волонтерського центру, ми налагодили співпрацю з багатьма волонтерами. І не тільки в нашому місті, і в нашій області. Це Кіровоград, це Таня Сила, це Серця матерів, це Віка Касьянова. Це дуже багато тих, хто займається волонтерством в Кіровограді. Це Київ, це навіть Лондон, це навіть Німеччина. Ті люди, які раніше виїхали з нашої країни, вони їм болить Україна, і вони, бачачи мої пости, вони приєднуються, допомагають. Ми налагодили свого часу співпрацю з Лондон Євромайдан. Вони нам присилали дуже багато гуманітарної допомоги. Це і одяг, і форму, і взуття, і біноклі, і окуляри, і дуже багато іншого приладдя, які вони нам присилали. Єдина умова була – це відзвітувати про те, куди ми його діли, кому ви віддали. І, до речі, ви таки продовжуєте звітувати. Я про що хотіла сказати, що завдяки соціальним мережам ви можете і відзвітувати, і таким чином і розповісти про себе. І тому люди відгукуються, тому що завдяки цьому довіряють вам, вашій діяльності. Так, бо довіра, мені здається, це саме головне. Якщо ти звітуєш, ти кажеш, ось ви принесли, я сфотографувала, написала. Ми відправили, дивіться, ваші подарунки там, або ваші закрутки, або ваші там прилади, які ми купили. Ось вони у хлопців. До речі, про прилади. Ви знаєте, за весь час, коли я займаюся волонтерською діяльністю, було дуже велика кількість різних випадків, навіть таких кумедних і навіть таких, що додають тобі сили. Колись, це був 15-й рік, ми збирали кошти і купили для наших олександрійських хлопців Коля Смоляр. Ми для них, вони морські піхотинці були на той час, і ми купили для них прилад нічного бачення. І кожний прилад, який ми купляли, ми підписували, що це від мешканців Олександрії, координаційний центр. І він їхав в зону АТО. Хлопці його отримували, робили фото, звітували. І буквально в прошлому році до мене звертається колишній військовослужбовець, вірніше не колишній, він зараз кадровий військовий, він зараз несе службу. Він звертається до мене по моїй професійній діяльності про допомогу. І ми починаємо з ним спілкуватися в соцмережах. І він бачить, що я, виявляється, що окрім того, що я адвокат, я ще й волонтер. І він починає згадувати і каже: «А скажіть, будь ласка, ви в Новоазовську були? Були. А ви купляли прилад нічного бачення? Прикупляли. Так ось ж він у нас в підрозділі і зараз працює». Розумієте, яке було для мене піднесення і щастя, що те, що ми робили тоді, воно працює і далі. На військових воно досі їм допомагає. Такі теж випадки були. Я тішуся тим, що так воно є на зараз. Я ще хочу розповісти дуже один добрий випадок для мене, як це наявність зворотнього зв'язку. До нас звернулися директор і вчителі з Пантаївської школи-інтернат. Сказали, ми зібрали допомогу, ми хочемо, щоб ви її забрали і відвезли хлопцям. А ми на той час їхали в Мілєкіно, Новоазовськ, до тих же самих морпіхів, тому що вони просили у нас матраси, подушки, бо вони спали на голих нарах. І ми це все відвезли їм. Все, що назбирала Пантаївська школа-інтернат. І, напевно, там ще й були дитячі малюнки. Вони намалювали малюнки. Морські піхотинці, оці мужні хлопці, вони настільки були вражені таким відношенням цих дітей до себе, що вони попросили нас наступного разу заїхати, вони хочуть дітям передати передачу. І уявляєте, коли ми приїхали до них, хлопці скинулися грошима, а вони купили настільні ігри, купили м'ячі, купили розмальовки, олівці, краски, ну, от такі дитячі речі, які вони вважали, що будуть дітям приємно. І це все ми відвезли в Пантаївську школу-інтернат. Яке щастя було дітей, а хлопці ще кожний м'яч підписали, свій позивний, звідкіля вони, як їх звуть, номера телефонів. От, це прилад... теж свого роду зворотній зв'язок. Так, прилад зворотнього зв'язку. І діти відчувають, що так, цінується те, що вони роблять. І військові відчувають, що про них турбуються. І вони там не просто так.
Відомо, що за результатами ваших поїздок в зону АТО ви ще й створили фотовиставку. Тобто у вас було 50 світлин, які ви виставляли і в Олександрії, і в Кропивницькому. Так. Давайте пригадаємо цю історію і цікаво, де сьогодні зберігаються ці фотографії. На 15-й рік, на початок 15-го року, у нас назбиралася величезна кількість фотоматеріалів, яких ми привозили з зони АТО. Я зона АТО, і 100 інші волонтери. І ми вирішили з дівчатами в центрі, що це не може так просто у нас зберігатися. І одних звітів, які ми пишемо, цього недостатньо. Ми разом з Ірою Трофімовою вирішили, що треба зробити фотовиставку. Ми звернулися до нашого фотохудожника Віталія Попкова, попросили його відреагувати на цю нашу ідею. Наскільки вона, ну, ми цим жили, воно нам боліло, вони на. Кожний фотознімок, який ми йому пропонували розглянути, для нас він був важливий, тому що ми його прожили через себе, через свою душу, серце пропустили. Він сказав, що це гарна ідея, він готовий підтримати. Ми йому надали десь більше 1000 матеріалів, він відібрав 50, обробив їх. Іра Трофімова займалася друком, і ми створили цю фотовиставку. Це була не просто фотовиставка, це був як наш звіт перед людьми, перед мешканцями нашого міста, перед мешканцями нашого району. Окрім фотознімків, на цій експозиції була представлені ті залишки снарядів, які ми привозили з кожного відвідування зони АТО. Я була в Алнавасі якраз після того, як, пам'ятаєте, там ворожими градами розбили зупинку автомобільну, автобусну, там багато погибло, загинуло військових, багато загинуло мирного населення. І от у нас є залишок такого граду, залишок урагану. І це ті снаряди, які кожен раз ми привозили, я особисто привозила, для того, щоб люди бачили і відчували, наскільки важко там. І туди, там не так просто, особливо добровольцям. На той час у них матеріальне забезпечення було 1900 гривень. Як за ці гроші можна було ризикувати життям, втрачати здоров'я. І оцю фотовиставку ми зробили як звіт волонтерів про свою роботу. І на тих знімках люди могли побачити ту допомогу, яку вони нам приносили. І побачити військових, які є так, на передовій. Так, цю фотовиставку ми експонували в міському палаці Світлопільській. У нас було відкриття, було дуже багато військових. Ми поклали чистий прапор, щоб відвідувачі могли залишити свої побажання і привітати бійців, бо той прапор їхав далі на фронт. І дуже було знаково, коли приходили хлопці, які вже звільнилися. Вони бачили себе на фотографіях, пізнавали. І прийшов один хлопець, який був з паличкою. Він почав писати побажання, а тоді вийшов і дописав його тільки з другого разу. Ця фотовиставка, яку ми створили разом, вона проїхала практично по всім сільським радам, по всім учбовим закладам міста і району. Ми розказували дітям, показували, що таке війна і що ті хлопці, які там, вони заслуговують поваги, шани, бо вони дійсно там заради нас. За роки війни я зустріла неймовірну кількість гарних людей. Я б одна особисто, як Ірина Кабанова, вряд чи щось багато могла б зробити, але разом зі мною були люди, які мене підтримували, які мене надихали, які мені допомагали. От я бажаю, щоб у кожного у нас, у кожної людини була мрія. Був, і ця людина не просто мріяла, а дійшла до тої мрії. І щоб на цій дорозі зустрічалися такі ж самі люди, які зустрічалися мені. Тому що разом воно набагато легше. Більше можна зробити, більшого досягти. Які мрії сьогодні має Ірина Кабанова? Ірина Кабанова має мрії, особисті мрії, ну це діти мої і мої онуки, щоб у них все було добре. А особисті мрії, хочу вивчити німецьку мову,
хочу навчитися кататися на велосипеді. Це такі мрії, які я можу здійснити найближчим часом. Це, а взагалі, я ж казала, це або був мир. Це сама головна мрія, тому що коли буде мир, легше буде всім. І нарешті я сподіваюся, що ми почнемо розбудовуватися. Поговоримо про вашу професійну діяльність. Ви працюєте на ринку нерухомості, наскільки я знаю, і можете нам сказати про цінові коливання, які пов'язані з вторинним ринком житла. Як взагалі змінюються ціни у зв'язку з пандемією, у зв'язку з карантинними заходами? Що відбувається взагалі з цінами на нерухомість і на житло, зокрема? Ну, звичайно, що економічний стан держави, стан економіки, він безпосередньо напряму впливає на цінову політику. Звичайно, якщо економіка не в досить, скажімо так, гарному стані, в занепаді і промисловість, і закривається підприємство, і сільському господарнику не дуже легко, то відповідно і ціни йдуть униз. Якщо, припустимо, ще на початку війни у нас ціни були значно більше, то зараз вони падають і падають і падають. І плюс пандемія додала свої барви до всього цього, тому що ті люди, які працювали за межами України, вони мали можливість там заробити гроші, вернутися і в щось їх вкласти саме в Олександрії, в якусь нерухомість, то зараз багато людей повернулося з заробітків, не мають можливості поїхати. Або ті підприємства, на яких вони працювали, звернули свою роботу, і люди не мають можливості заробити гроші. Тому, відповідно, втрачається попит. Втрачається попит, звичайно, зростає кількість пропозицій. А чи можете сказати, по якій ціні, наприклад, можна придбати квартиру в Олександрії, там двокімнатну, трикімнатну? І якщо порівняти, знову ж таки, з п'ятирічною давниною? Ну, припустимо, якщо навіть зараз однокімнатна квартира, ну, беремо десь район, центр міста, це 6-7 тисяч умовних одиниць. Ще років 5 назад ця однокімнатна квартира вартувала десь порядка 10-12 тисяч. Це однокімнатна. Ну, однокімнатні квартири, вони завжди були в ціні. А зараз іще більше. Тому, якщо брати порівнювати вартість квадратного метра в трьохкімнатних, в двох і в однокімнатній квартирі, то, звичайно, сама висока вартість одного квадратного метра буде саме в однокімнатній квартирі. В трикімнатній вона буде саме менша. А зараз, як враховуючи економічний стан, то і вартість комунальних послуг, наявність соціальних виплат, то, звичайно, люди намагаються позбуватися великої квадратури, якщо у них немає сталих заробітків і можливості їх утримувати. І не можу не поцікавитись у вас питанням, яке стосується вакцинації, яку скоро почнуть здійснювати в Україні. Ви особисто як ставитесь до обов'язкової вакцинації? Чи будете ви робити собі щеплення від COVID-19? Ну, знаєте, в мене таке особливе ставлення до цієї ситуації з COVID-19, тому що я сама перехворіла. Хочу скористатися нагодою та висловити слова подяки медичному персоналу та керівнику районної центральної лікарні за гарну роботу. Завдяки роботі лікаря Мороз Анни Володимирівни, завдяки роботі медсестрам, моєму сімейному лікарю, цимбалістам Анатолію Володимировичу, процес реабілітації. Но... Ми з вами завдяки цьому маємо сьогодні можливість спілкуватися. Дякую. Без масок, так. Без масок. На жаль, ми маємо таку можливість спілкуватися сьогодні без масок. Але кожна людина, яка зараз живе в теперішній час, не ми цей час вибирали, він вибрав нас, тому ми повинні розуміти, що відсидітися в ізоляції десь, не спілкуючись з іншими людьми, не вийде, неможливо. Тому все одно
робити вакцинацію треба. Я вважаю, що треба. Ви будете радити своїм рідним робити щеплення від COVID? Так, тому що кожен має якісь зобов'язання, роботу. Коло, в якому ви мешкаєте, спілкуєтесь, працюєте, і спілкуючись з цими людьми, краще бути захищеними, тому що достоменно ще ця хвороба не, і цей вірус не вивчений, як кажуть науковці, і є шанс повернення другий, третій раз. Тому я вважаю, що вакцинацію треба робити, і це захистить нас. Я так розумію, що вчені, які працювали досить потужно над виготовленням цих вакцин, вони розуміють, що вони робили. І я підтримую вакцинацію, так, і буду радити і це зробити, бо це на сьогоднішній день єдиний захист. Я вам вдячна за вашу громадянську позицію, за відверті і такі душевні відповіді на запитання. Дякую вам за те, що взяли участь в нашій програмі. Вам здоров'я бажаю, успіхів вашій професійній діяльності, волонтерській діяльності. І сподіваюся, що зустрінемося іще не один раз в нашій програмі. Я вам дуже вдячна, всього найкращого і будьте всі здорові. Дякую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, хай все буде добре. А саме головне, не забувайте, що рабів до раю не пускають. Дорогі друзі, я нагадую вам, що з нами була сьогодні Ірина Кабанова. Зустрінемось через тиждень. Не забувайте, все змінюється на краще. До побачення.